фізична культура у вітчизняних школах – це окреме питання, яке роками виносилось за дужки. Однак не в цьому випадку. Міжнародна академічна школа «Одеса» – одна з небагатьох в Україні, де любов до спорту у дітей виховують з першого класу. Благо, необхідні умови для цього є. Звичні уроки фізичної культури тут урізноманітнили обов'язковим предметом – плавання. Заняття проводять раз на тиждень. І, за словами самих дітей, від таких уроків вони в захваті. Ми стараємося використовувати його максимально. Діти дуже люблять заняття в басейні. Вони, поначалу ми використовували наш маленький басейн. Ми хотіли посмотреть, на що способні наші діти, як у них буде получатися, як будуть проходити ці заняття. Як тільки ми побачили, що наші діти, що вони готові, ми перевели їх в великий басейн. Сьогодні основною перешкодою для проведення якісних уроків фізичної культури є слабка матеріально-технічна база. Недостатня кількість спортивного інвентарю і обладнання, або його невідповідність віковим нормам. Кожна дитина повинна отримувати задоволення від занять спортом, а отже головним завданням шкільної системи є індивідуальний підхід до кожного учня, аби діти знайшли для себе улюблений вид спорту та навіть після школи продовжили регулярно їм займатися. У нас, в принципі, в цілому діти всі чим-то займаються, це футбол, волейбол, танці, гімнастика. Є небольшой процент дітей, які професійно займаються плаванням. Це любимий урок в школі дітей, вони летять з восторгом, з емоціями. Відвідуючи школу, ми побували на декількох заняттях, аби дізнатися, які предмети учням подобаються найбільше. Уподобання у всіх, звичайно, різні. Однак школярі одноголосно стверджують – від плавання в захваті. Саме вони запросили нас на свій урок. У нас в прошлой школе не было так часто физкультуры, и мы там просто сидели на лавочках в телефоне. Я не ходила на плавание, поэтому мне сейчас это очень интересно. И нам кидают разные игрушки, и, ну, получается, кольца, и мы их достаем. Мне нравится очень плавать. Я люблю спорт, я занимаюсь спортом, и, ну, там довольно-таки интересный предмет, потому что мы не просто плаваем, получается, мы играем с... У нас есть два разных бассейна, один теплый, мы плаваем разными видами плавания, у нас устраиваем соревнования. Цікавий вчитель – цікавий урок. Катерина вже 8 років професійно займається плаванням, та більше 6 з них навчає цьому виду спорту як дітей, так і дорослих. Вчителька впевнена, школярів зацікавити не важко. Потрібно лише любити те, чому сам навчаєш, адже діти це відчувають. Естественно, помимо практики в бассейне, мы обязательно с детьми отрабатываем все упражнения на суше. Дети очень вовлечены, им очень нравится. Они замотивированы соревнованиями, они замотивированы тем, чтобы просто научиться плавать, чтобы просто прийти на море и показать, как здорово они умеют плавать. Уроки плавания в Международной академической школе Одесса проводятся для детей, починаючи с первого класса, с будь-яким рівнем подготовки. Вчителі запевняють, навчитися можна у найкоротші строки. Для тих, хто бажає вдосконалитись або просто частіше відвідувати басейн, є гурток. Перед тим, як розпочати заняття у басейні, школярі роблять розминку і обов'язково вислуховують настанови вчителя. У нас великий, чистий басейн, в ньому дуже комфортно і весело плавати. Ми плаваємо різними стилями, які нам говорить учитель. З досочками, без, на спині, дуже різні. У приміщенні з басейном завжди підтримується температура води згідно міжнародним стандартам. А басейн очищується за допомогою спеціальної машини, яка є безпечною і не заважає навіть під час занять. В наше время дети большую часть своего времени, к сожалению, проводят за гаджетами, минимально, наверное, используют свое свободное время для каких-то активных видов деятельности, поэтому занятия физической культурой, занятия спортом – это очень важно в жизни каждого ребенка, вообще каждого человека. И очень здорово, что у нас есть такая возможность, чтобы дети здесь не только получали общешкольные знания, не только развивались духовно, но и получали полноценное спортивное образование. На жаль, в Україні не так багато шкіл, які можуть похизуватися умовами, необхідними для фізичного виховання дітей. Однак саме при правильному підході до спортивного виховання та наявності професійного обладнання дітям набагато цікавіше пізнавати світ спорту і обирати те, що до вподоби. Тетяна Бурумбей, Герасим Олесенков, телеканал «Репортер».